Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша політична сила вимагає від президента, уряду і парламентської більшості невідкладно розглянути в залі парламенту законопроект і продовжити термін дії мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення як мінімум до 2020 року. Відповідний законопроект депутати від фракції Радикальної партії зареєстрували ще в квітні поточного року. Ми вимагаємо його невідкладного розгляду в парламенті. Радикальна партія виступає проти продажу землі. Усі, хто говорить про продаж земель сільськогосподарського призначення, це люди, яким байдужа Україна, це люди, які не знають української історії, українських класиків, які не дбають про нинішнє покоління українців і які не усвідомлюють наслідки від своїх дій для майбутнього нашої країни. Українська земля – це не лише товар, як з нього хоче зробити нинішня олігархічна компрадорська влада буржуазії. Українська земля – це сакральне питання для кожного українця. Згадайте класиків, хто з вас учився в українській школі. Брат на брата за межу йдуть із топором. Згадайте іншого класика. Чия земля? Калитчина. Чия земля? Калитчина. От якщо сьогодні довести до продажу українських земель, українські селяни, їхні діти, онуки і правнуки будуть батраками на цій землі. На ній господарюватимуть не українці. Коли влада говорить про те, що треба продавати землю, бо прийде інвестор на цю землю – брехня. Якщо запровадять ринок земель, прийде не інвестор, а грабіжник з великої дороги, який забере за 3 копійки задарма в обездолених людей землю, зароблятимуть мільярди, українські селяни будуть голодними, холодними і батраками. Крім того, влада хоче почати продаж землі із земель Академії аграрних наук, яких майже 400 тисяч по всій Україні. Ми категорично проти цього. Ми підготували законопроект і пропонуватимемо землі Академії аграрних наук розпаювати і роздати їх працівникам підприємств Академії аграрних наук і ветеранам сільськогосподарської праці, які все життя прогорбатились у селі і сьогодні не мають пая. Крім того, ми вимагаємо від уряду в бюджеті наступного року повернути фермерам, аграріям, селянам спецрежим оподаткування ПДВ, передбачити програми кредитування, відновлення тваринництва, рослинництва, створення робочих місць на селі. Хай відсохнуть руки в того, хто хоче продавати українську землю. Дякую.